Обережно міни. В Одесі стартував туристичний сезон. Відкрилися пляжні клуби та ресторани на узбережжі. Готуються до відкриття аквапарки. Утім, цього року майже без туристів, адже море недоступне. Торкнулись обмеження й самих містян. Як одесити переживають літо без моря, з'ясовувала Ольга Нунська. Одесити жартівливо показують єдиний спосіб безпечно та легально скупатися у морі в цьому році, адже на пляжах та у воді можуть бути міни, розставлені українськими захисниками, та ворожі, що дрейфують Чорним морем. Щоб убезпечити усіх нас від можливості висадки російського десанту, проведено відповідні заходи з мінування Чорноморського узбережжя. Ще одне питання – це міни, які є в акваторії Чорного моря. Їх періодично може прибивати до узбережжя, тому що шторм може міну відірвати, принести до берега. Обережно міни. Ось такі таблички в цьому сезоні з'явилися на місцевих пляжах Одещини. Подекуди прохід до піщаної зони обмежили її червоними стрічками. Утім, що вища температура повітря, тим більше тих, хто не може втримати від купання в теплому морі. Пильнують дотримання правил туристична поліція та велопатруль. Зазвичай порушники, якщо погоджуються одразу виправитися, обмежуються профілактичною бесідою. Утім, інколи впертих доставляють до райвідділку, де виписують штраф за хуліганство або непокору поліцейському. Щоправда, ні поліція, ані міни деяких одеситів не лякають. Я хочу загорати, хочу плавати. Нічого страшного. Подарю, так подарю. Зато покупались. Одесити без моря, ну як це взагалі можливо? Хочемо купатися, пригати з пірса, сальто робити. Можуть приплити, побачимо, що не будемо купатися. Чимало хто обирає для відпочинку дерев'яні настили або кам'яні пляжі. Я розумію, що є місця, де замініровані, але є місця явно, де не мініровані. І тут, хто ходить на такий пляж, як тут, то тут кожен камінь під водою лично знаком. Життя стається життям. Хочеться її жити, а не просто боятися. І поки є у нас така можливість, ми її вижимаємо на повну. Утім, більшість усе ж таки вирішує не загравати з небезпекою, тож шукають альтернативи. Іменно Одесі там дуже тяжело. Ми завжди звикли до моря, а тут... Але ми розуміємо, люди розуміють, що обстановка нас заставляє. Ми знаходимо інше, спорт, займаємося близько возле моря, дишимо, наслаждаємося морем, але не купаємося, к сожалению. Я, допустим, там Южний Буг, їду на север Одеської області, там купаюся в ріці, там, ну, нормально. Серед альтернатив також аквапарки та пляжні клуби, що розташовані на узбережжі, з власною територією, шезлонгами та басейнами. В деяких закладах не хлорована вода, а морська. Сезон в Одесі в цьому році буде тільки у тих, у кого є бабки. Відпочинок у літніх закладах на узбережжі дозволений, але не позбавлений ризику, кажуть військові. Вони можуть працювати, але просто в свідомості кожного громадянина, напевно, має бути розуміння, що якщо ви туди приходите, ви певним чином наражаєте себе на небезпеку, тому що це буде скупчення людей. Ми готові до того, що ворог може в відчайдушному пориві все ж таки застосувати таку силу, як морський десант. Тому ми готові до того, що узбережжя буде зоною бойових дій. І ми б не хотіли, щоб хтось з відпочивальників долучився до цього просто в пляжному вигляді, на матрасі. Відновили свою роботу і ресторани. Щоправда, у туристичних місцях безлюдно. Якщо раніше, аби сфотографуватися на 12-му стільці, необхідно було вистояти довжелезну чергу. Нині тут зовсім порожньо. Не затребувані також і готелі. Спросу поки немає, і ближайше час ми його не прогнозуємо. Что касается затоки Коблева, мы пока тоже не прогнозируем спрос, поэтому не открываем. Мы открыли один отель в Санжейке с бассейном, с рестораном. У нас было целых 3 звонка. Если туристы и приедут до Одессы, то не раньше, ніж стабилизуется ситуация с пальным, кажуть маркетологи. Тем часом оперативное командование «Південь» оприлюднило видео с черговою миною, яку прибило до узбережжя. Ольга Дунська, Сергій Іщенко, Одеса, 5 канал.